У неділю на перехресті вулиць Петропавлівська та Перекопська зіткнулися автомобіль Audi та Toyota Prius. Внаслідок зіткнення патрульний автомобіль вилетів на тротуар та збив пішоходів. Наразі у лікарні перебуває 5 людей з травмами різного ступеню тяжкості. Нещодавно у мережі з'явилося нове відео моменту ДТП, який зафіксували камери відеоспостереження. На ньому зафіксовано як сам момент зіткнення двох автівок, так і те, як поліцейський автомобіль збиває пішоходів.